Друзі, вітаю! З вами Макс Дей. Сьогодні говорю коротко про таку тему. Знову ж таки, побутує така думка, що діджей нічого не робить, там це дуже легко, за нього робиться апаратура, щось там натиснув якісь клавіші, музика грає, і все. Коротко пояснюю цей процес. Як правило, в класичному варіанті граються треки, беруться вже готові, написані або самим діджеєм, якщо він музикант, або скачані з інтернету, тобто куплені, чи там дещо взяті, і ці версії треків діджей міксує на обладнанні. І щоб говорити про мікс, саме про діджея, почати говорити, в нього має бути обладнання як мінімум якийсь MIDI-контролер, щоб мінімум два канали було, і він міг міксувати вже ці два треки. От з цього моменту можна вже говорити про процес діджею. Ну, якщо діджей просто ставить музику там з комп'ютера чи ноутбука, звідки угодно, з телефону, ну, ця людина просто ставить музику. Ну, це до діджея тут, звісно, дуже далеко. І потім, якщо діджей більш там якийсь там продвинутий, в нього, можливо, більше апаратури, чи десь там в якомусь клубі він грає, там уже більш професійні програвачі стоять, програвачі там дисків, які зараз в сучасні часи бачать там і флешки, і різні файли, не тільки MP3, і WAV, і можливо хтось любить класичні варіанти, диск використовує. Платівки – це окрема тема, їх використовувати і зводити з них, міксувати – це найважче. Як на мене, найважчий процес, тому що там йде контроль вже повністю на слух. І відповідно, щоб все було добре, діджей має дружити з вухами, не тільки використовувати, як там в простих варіантах, кнопку синг, хоча вона дуже допомагає. Ну, все-таки класичний діджейник – це діджейник з платівок. І взагалі я сам від себе порівнюю, якщо діджей якісно грає музику, от саме грає, хто кажуть, часто музиканти нарікають. Традиційні музиканти, там гітаристи, піаністи, баяністи, там, що на яких музичних інструментах грає, що діджей не грає. Я можу це заперечити сміливо, тому що він саме міксує і грає. Це дуже нелегко контролювати рівень гучності, підганяти по швидкості ті же BPM і разом з цим накладати ефекти, слідкувати, щоб гучність одного і іншого трека не перевищила, щоб воно було взаємооднакова. І все це робити дуже швидко, ефектно. Ну і якось так. Є, звичайно, варіанти, коли діджей, називається саме лайв, використовують там програму. Їх дуже багато, наприклад, Ableton Live, і вже з неї там звуки деякі прописані, вже готові. Частично він класи, тобто награє саме там, наприклад, з тої же MIDI-клавіатури, додає щось, і це все поєднує в одну таку гаму, і виходить лайв. Це окрема розмова, окремий процес і окремий, звичайно, рівень. Ну, якось так, добре, можливо, думаю, трохи пояснив. Всім гарного вечора. Побачимось, почуємось. Слухайте мої подкасти, і не тільки. Головне, слухайте чудову музику, українську музику, якісну західну музику. Не слухайте всяке, ви зрозуміли. Слухайте чудову музику на якісній апаратурі. І ця музика вам віддячить, ви її зрозумієте, і все буде добре. Всім до побачення.